Може вам ся то трафляло на очі, може ні, но на словаках та й на чехах жінські фамілії кажуться маленько іншако. Кіть ви жона, а ваш чоловік, наприклад, пишеться Новак, та на чехах будуть казати аж в Новакова, так? А ведь кіть Головко, та на чехах будуть казати аж в Головкова. І це такий суфікс, що обозначує приналежність, айно ж, в чиясь жона, значить, в жона Головка, Головкова, сяк? Подобна практика із фаміліями була і в українському язикові теж, і я так розумію, в принципі, у всіх слов'янських, просто подак-де удмерла, подак-деся обстала. У нас, у язикові русинському, така практика теж є, но тот суфікс є доста іншакий. Жона теж дістає суфікс у кінці своєї фамілії, айбо не такий. Наприклад, яся пишу Лижечко. Значить, моя жона за чеським стандартом, наприклад, писала бися Лижечкова. Айбо у нас так не кажуть. По-русинськи ото буде Лижечканя. Так само, кій чоловік ся пише Радь, та вона буде не Радьова, а Радька. Кіть ся чоловік пише Гримота, та вона буде не Гримотова, а Гримотка. Гримотова теж можуть уповісти, айбо тоді то буде вже не за її фамілію, а якраз за її приналежністю, чия вона жона. Так? Кіть жона Гримоти, та Гримотова жона, айбо ткона Гримотка. Кіть Новак, та не Новакова, а Новачка. Кіть Головко, та не Головкова, а й Головканя. Ануш, чи впало вам ісе в око? Чи кажуть у вас всякі ще дотепер? Розкажіть ми. А на цьому видав раз конець. Красно дякую, майтеся.